Якщо хтось колись уже читав теорему про теорема про факторіальність кільця цілих чисел, називається основна теорема, фундаментальна теорема арифметики. Якщо хтось колись уже бачив цю теорему, а особливо її доведення, то, мабуть, пам'ятає, що там використовується, суттєво використовується така властивість простого числа, що якщо P – просте число, і P ділить AB, то тоді або B ділить A, або B ділить B. І ми цим твердженням вже користувалися, коли ми тут користувалися. Коли доводили A плюс B в степені P. Пам'ятаєте властивість характеристики цілісного числа? Якщо просте число ділить якийсь доводок, то він ділить або перший множник, або другий, або, можливо, їх обох. Зрозуміло, що в інший бік твердження вірне завжди, і не тільки для простого числа. Якщо дещо є дільником одного з множників, то воно буде дільником доводку просто за означенням дільника, за означенням дільника. Так от виявляється, оця властивість, ось така, є достатньою для того, щоб кільце було факторіальне. Зараз ми сформулюємо критерії факторіальності кільця. Так, теорема перша, критерії факторіальності. Нагадую, що коли ми кажемо про факторіальні кільця, а наступного разу будемо казати про звідові кільця, то ми завжди вважаємо, що кільце є цілісним. Нехай R цілісне кільце з розкладом на множення. Тобто що це означає? Що виконується перша умова з нашого означення. Тоді наступні умови рівносильні. Тоді наступні умови рівносильні. Перша умова R факторіальне кільце. І друге, якщо P простий, а B належить R, і P ділить AB, якщо деякий простий елемент ділить двох елементів кільця, то тоді або P ділить A, або P ділить B. Ну, або то число. Але принаймні один з множників P обов'язково буде ділити. Ну, насправді, оце твердження, друге, воно еквівалентне аналогічному твердженню для дорівнює кількості множників. Якщо P ділить A1, B1 і так далі, A1, A2 і так далі, AK, то P ділить A1, або P ділить A2 і так далі, або P ділить AK. Тобто відщеплюючи по одному дільнику, можна оце твердження розповсюдити на ось таке твердження. Вони будуть еквівалентними. Якщо для двох принаймні виконується, то буде завжди виконуватись і для довільної кількості. Яким чином? Нехай виконується для двох. Тобто P ділить AB, отже P ділить там якийсь елемент. Нехай P ділить A. Тоді записуємо A у добуток, тоді P ділить один з дільників A. Записуємо той дільник у добуток, ну і так далі. Тобто чи ми написали отак, чи ми написали зразу отак, це одне і те ж. Так, ну будемо доводити. Нам треба довести, що з першого твердження випливає друге, і потім другого випливає перше.
Доведемо, що з першого випливає друге. Нехай R факторіальна функція, тобто з однозначним розкладом на простір. Нехай P, A і B якісь елементи R, причому P просте, і P ділить A. P просте, P ділить A. Нам треба довести, що P ділить A або P ділить B. Доводимо, що означає, що P ділить A. За означенням, це означає, що існує такий елемент C, що A буде вирівнювати C помножити на P. Існує такий C, належить те, що A вирівнює C помножити на P. За означенням подібності. Далі. У нас є за умовою R факторіальна функція. Тобто будь-який з елементів A, B і C, точніше кожен з оцих елементів, ми можемо однозначно розкласти на прості множення. Так. Оскільки R факторіальне, то за означенням факторіальності.
Ні, ну давайте так запишемо. Запишемо спочатку. Що існує простий. Давайте запишемо так, що один з простих множинок у лівій частині, один із простих множинок у лівій частині, асоційований з В. Один з простих множинок у лівій частині асоційований з елементом В. Тобто або якесь аіте асоційоване з В, або якесь В буде. Тобто або існує таке І, що аіте асоційоване з В, або існує таке Йо, що В Йо асоційоване з В. Ну І міняється, я вже написала, І від одного до К, Йо від одного до І. Тепер дивимося. Якщо якесь аіте асоційоване з П, то що це означає? Що П є відгуком А. От у нас А є відгуком аіте. Тобто в цьому випадку, якщо оце виконується, то це означає, що П є відгуком А. Якщо ж оце виконується, то це означає, що П є відгуком В, використовуючи розповідь. Ну, класно. І все. Один бік. Ми довели. Які є питання до цієї частини? Yeah.
реакцію простих дільників елементу. Перше, база емоцій. Нехай елемент С вирівнює там У на якесь П, де У оборотне, П просте. Ну, тоді цей розклад є однозначний, з точністю до асоційованості. Тому що П образ просте, воно вже ніяк, ні на що не поділиться, крім асоційованих елементів. Тобто є однозначний розклад. Якщо елемент С має лише один простий дільник, то є однозначний розклад. Тобто база індукції виконується. База індукції виконується. Тепер припущення індукції. Припустимо, що якщо це дорівнює у помножити на P1 і так далі PK, тобто якщо кількість простих дільників не перевищує K, то цей розклад однозначний. Тобто це ми припустимо, що якщо кількість простих дільників елемента не перевищує K, то цей розклад однозначний. І тепер нам треба довести, це буде крок індукції. Якщо деякий елемент D має вигляд U на P1 і так далі на PK плюс 1, то цей розклад однозначний. Треба показати, що якщо якийсь елемент D розкладається на PK плюс 1, простий елемент, то цей розклад є однозначним. Це треба довести, використовуючи припущення індукції, що якби це був розклад, якби в нього було не більше закадільників, то він би розкладався однозначно. Так, ну, побудуємо два різні розклади. Нехай є два розклади елемента С. Нехай є два розклади елемента С. Ми можемо це подати як У на P1 і так далі PK плюс 1. І одночасово можемо його записати як В, а тут два розклади елемента С. Два розклади елемента D. Два розклади елемента D. Ось такий розклад, а інший має вигляд V, тут якесь Q1 і так далі, Qn плюс 1. Ну, тут можна написати Qn, то не має значення, просто я там буду дещо скорочувати. І мені так зручніше. Тобто цей M плюс 1, воно ніякої ролі не грає, крім зручності. Там можна останній індекс позначити як номер останнього. Так, припустимо, що в нас є принаймні два розклади. Нам треба довести, що ці розклади однакові з точністю до перестановки і асоційованості. І при цьому, при доведенні, треба скористатися критерієм факторіальності. Першим пунктом цієї теорії, що якщо простий дільник ділить добуток, то він ділить 1 з добуток. Ну, візьмемо, наприклад, PK плюс 1. PK плюс 1 є дільником лівої частини, а ліва частина дорівнює правій частині. Тобто PK плюс 1 є дільником цієї правої частини. P плюс 1 ділить V помножити на Q1 і так далі Qn плюс 1. При цьому PK плюс 1 простий елемент. PK плюс 1 простий елемент. Тоді, за пунктом першим цієї теореми,
Він ділить один із, він, ну так, він ділить один із елементів окремої частини. За умовою першою знайдеться таке йод, що ПК плюс 1 ділить Q йод. Ну, ми ж можемо оці куніті переставляти як завгодно, то просто для простоти вважатимемо, що це йод, нехай оцей йод дорівнює М плюс 1. Тобто нехай ми отут так переставили оці множники, що ПК плюс 1 ділить останні множники. Кільця комутативні можемо переставляти як забажаємо. Тобто це буде означати, що QM плюс 1 дорівнює якийсь елемент епсилон оборотній помножити на PK плюс 1 епсилон залишить R свічку. Тобто U тут P1 і так далі. Це ми переписуємо оцю рівність, тільки замість QM плюс першого я підставлю дорівнюю. І епсилон зразу винесу туди до оборотного V. V на епсилон, Q1 і так далі. Тут буде QM, а тут P. К плюс 1. Тепер згадаємо, що кільце у нас цілісне. А у цілісному кільці можна скорочувати. Пам'ятаєте, що таке скорочення у цілісному кільці? Як вам тут правильно скоротити на ПК плюс 1? Справа справа. А якщо подумати? В кольце целых чисел. Сократите на 5. Умножьте справа на 5 минус 1. Где бы его там найдете? Переносимо це все у ліву частину. Виносимо ПК плюс 1 за дужки. Отримаємо ПК плюс 1 помножити на щось мінус щось дорівнює 0. І оскільки кільце без дільників нуля, то або ПК плюс 1 дорівнює 0, такого бути не може, бо це простий елемент, або та різниця дорівнює 0. Що ми і отримаємо, коли ми тут скоротимо ПК плюс 1, то ми і отримаємо, що та різниця, яка була в дужках, дорівнює 0. Тобто, тут там, де скорочуєте, напишіть, оскільки R цілісне. Кожну свою дію пояснюйте, обґрунтовуйте, оскільки R цілісне, тому скоротуємо. І тоді ми отримаємо U, P1 і так далі, ПК дорівнює V, епсилон, Q1 і так далі, QM. А тепер уже у нас у лівій частині К множники. К множники. Тому оте число, яке дорівнює оцьому, допускає тільки однозначний розклад на множники. Отже, ліва частина оця має однозначний розклад за припущення індукції. Отже, М дорівнює К. І куїті асоційовані з квадратами при належній нумерації. В нас тому, що число, яке розкладається на к простих множників, має однозначний розклад на пусті. Можна питання? Чому ми там поставили, що к плюс 1 обов'язково ділить якийсь із? Дивіться, у нас от якесь у нас число С. Це має вигляд щось помножити на щось помножити.
помножити на 6, помножити на p плюс 1. Тобто число c ділиться на p плюс 1. Чому я можу написати, що b ділиться на b? А b та b обратимые делители. А этот простой, он не является обратимым. Подумайте, чому оборотний елемент не може мати необоротних рівників. Спробуйте довести це супротивлення. Що всі дільники оборотного елементу також є оборотними елементами. Множество функционалов.